придбати ліки до мобільного аптечного пункту прийшла Любов, жителька села Новоінгулка Костянтинівської громади. Говорить, доводиться їздити за медикаментами до Нової Одеси, що в 30 кілометрах від села. Дуже важко добиратися в нас, дуже далеко, особливо як було, то було холодно. Зараз сухо, то їдуть на прошки, то так трошки ближче, не дуже добре. Якщо приїжджати, так хоча б раз у місяць, там скільки. Ну, будете бачити, як то. Це такий виход для людей, особливо пенсіонерам кому. Та і з дітками теж, як треба, щось то прийдеш і купиш. У громаді відсутній аптечний пункт, розповідає Антон Паєнтко, сільський голова. Пересувна аптека допоможе забезпечити місцеве населення необхідними ліками. Це насправді існує така проблема. Проблема в чому? Що саме люди такого похилого віку потребують ліків, і проблема в аптечних кіосках. Є маленькі села в нас у громаді, які взагалі нічого немає. Мобільні пересувні ці аптечні кіоски. Просто нам все це зробити так, щоб воно працювало дійсно. Ми з свого боку готові вам в цьому всьому допомогти. Я впевнений, що ця робота спільна буде дуже корисна, особливо для нашої громади, тих населених пунктів, які в ній потрібні. У 5 селах громади курсуватиме мобільний аптечний пункт за затвердженим маршрутом та графіком, говорить Юрій Гранатуров, заступник начальника Миколаївської обласної військової адміністрації. Є нова державна програма, називається вона «Мобільна аптека», і ми задіємо різні ресурси для того, щоб максимально охопити населення Миколаївщини. Ця програма, вона повинна втілюватися в життя в тих селах, об'єднаних територіальних громадах, де взагалі немає аптек, аптечних пунктів та немає можливості людям отримати ліки на місці. Обласна військова адміністрація, Державна лікарська служба, Нова пошта та Червоний Хрест, а також наше комунальне підприємство Миколаївської області «Фармація», оцю програму робимо різноплановою. Ліцензовані медикаменти для пересувної аптеки надає товариство Червоного Хреста. Для людей їх реалізовуватимуть за програмами «Доступні ліки» та «Безоплатні ліки», розповідає Андрій Скороход, голова Миколаївської обласної організації товариства Червоного Хреста. В нас є аптека, і зараз виникла потреба у тому, щоб забезпечувати сільське населення медичними препаратами для того, щоб у людей був доступ до доступних ліків і можливість придбати медикаменти. Тому ми запускаємо цей проект. Це пересувна аптека. Наразі ми починаємо працювати в одній громаді, це Коблівська громада, Костянтинівська громада. Надалі ми хочемо розширювати і географію діяльності, і, можливо, кількість автомобілів, які будуть задіяні. Від 1 березня на Миколаївщині курсуватиме один мобільний аптечний пункт. Надалі кількість автомобілів планують збільшити для того, аби забезпечити ліками усі віддалені села області, розповів Андрій Скороход. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаївщина.